Йому віддаємо, чому ми щасливі. Це люди всі знають, чому? Бо ми християни. Алілуя. Слава Богу. Що ми є народ, покликаний Богом. Ми люди святі, возлюблені ним і вибрані Богом. Нам Біблія каже, ми сіль на землі, світло для світу. Не з тої планети, не з того ми світу, з небесного краю. Христос є причина, чому ми радіємо, чому ми всю славу йому віддаємо, чому ми щасливі, це люди всі знають, бо ми християни. Коли ми блукали, Ісус нас знайшов, за нас він пролив свою святу кров, і серця, і душі співаємо ми, і славимо Бога. Христос є причина, чому ми радіємо, чому ми всю славу йому віддаємо, чому ми щасливі, це люди всі знають, бо ми християни. Коли ми блукали, Ісус нас знайшов, за нас він пролив свою святу кров, і серця, й душі співаємо ми, і славимо Бога. На кожному місті, на кожній дорозі Ісус є присутній. Він нас не лишає, завжди захищає, ми з ним на мутні. Ми з ним наступаємо на сили ворожі, на влади темряви. І з ним перемога, тому ми радіємо і славимо Бога. Христос є причина, чому ми радієм, чому ми всю славу йому віддаєм, чому ми щасливі, це люди всі знають, бо ми християни. Коли ми блукали, Ісус нас знайшов, за нас він пролив свою святу кров, і серця, й душі співаємо ми, і славимо Бога. Христос є причина, чому ми радіємо, чому ми всю славу йому віддаємо, чому ми щасливі, це люди всі знають, бо ми християни. Коли ми блукали, Ісус нас знайшов, за нас він пролив свою святу кров, і серця, й душі співаємо ми, і славимо Бога. І серця, й душі співаємо ми, і славимо Бога. Велика є радість, що ми є народ, покликаний Богом. Ми люди святі, возлюблені ним і вибрані Богом. Нам Біблія каже, ми сіль на землі, світло для світу. Не з тої планети, не з того ми світу, небесного краю. Христос є причина, чому ми радіємо, чому ми всю славу йому віддаємо,
чому ми щасливі, це люди всі знають, бо ми християни. Коли ми блукали, Ісус нас знайшов, за нас Він пролив свою святу кров. Від серця й душі співаємо ми і славимо Бога. Від серця й душі співаємо ми і славимо Бога. Хор молодіжний вже на місці. Я бачу, що багато хористів немає. Будь ласка, молодіж, підійдіть і підсядьте назад на сцену. Сядьте з боків, там, де місця свобідні. Тому що ззаді люди стоять, ви бачите. Будь ласка, молодь дорога, проходьте вже. Чи побистріше. Прийшов час починати зібрання. Так що, будь ласка, пройдіть на сцену, займіть місце на сцені, і ми будемо починати зібрання. Хористи, сядьте якось так компактно, більше, щоб спереді були всі хористи. А по боках сяде наша молодь. Молодь, проходьте. Браття, браття, теж. Тому що ззаді люди стоять. Молоді браття, підростки, теж. Будь ласка, проходьте. Сестрички, теж. Молодіж, підростки. Проходьте вже. Проходьте, проходьте, браття. Ще проходьте. Друга, третя лавочка. Хлопчики, давайте швидко, швидко. Проходьте, проходьте. Не стісняйтеся, там ззаді вам буде добре видно. О, і буде добре чути, так що проходьте гарні місця на сцені. Заходьте, а тут якраз люди проходять із вестибюля. Сестри, сестри, ще проходьте. Щоб під час собрання ми вже не нарушали зібрання. Хористи, сядьте так, щоб першу скамейку могли зайняти теж. Пересядьте ближче, а там ззаді сядуть молодіж. Будь ласка, хористи. А молодіж сяде ззаді. Хористи, так як є, ви просто здіньтесь на одну скам'ячку і все, буде добре. Значить, молодіж, будь ласка, під час співу заходьте, займайте всі місця на сцені. Тому що ззаді люди стоять, місць немає. Брати і сестри, ми будемо починати наше ранкове служіння в Домі Божому. І дивлячись на всіх вас, я перше всього хочу сказати слава нашому Богові. Приємно дивитися, коли люди поспішають, і особливо на тих, коли навіть стульчики мене несуть, отут сижу і дивлюся, і стараються наперед пройти, щоб чим поближче вперед сісти, зайняти місце в Домі Господньому. І в нас всі таких, всіх таке бажання, щоб побути сьогодні разом в присутності нашого Бога. Прийшла на пам'ять таке місце або такий вираз із Слова Божого, де сказано, коли дом наповнився возлежащими, і написано, і слышно стало, що он в домі, тобто Ісус Христос. На землі є багато мероприємств або зборів людей, коли люди збираються, і я думаю, набагато в більшому числі, чим наш сьогодні зібралося. Але там немає Ісуса. Може, якась трошки радість вони мають, переживають її якийсь короткий час, але в Домі Божому, коли Ісус Христос приходить, ми переживаємо особливу радість, особливе благословіння, і потім можемо жити не один день, не два дні, а довший час жити, думати про те, розсуждати про те. Слова однієї пісні, там сказано,
такі слова виразив автор пісні: «Как приятно нам встретиться с вами пред Ним, и волнение мира забыв, как отрадно исполнившись Духом Святым, общение душ разделить». Я хотів би, щоб так сталося сьогодні в нашому служінні в ранок недільного дня, щоб ми, исполнившись Духом Святим, розділили общення душ наших на цьому місці і общення з нашим Господом Ісусом Христом. Для того я хочу вас призвати, церква дорога, прославити ім'я Господнє. Бог дав нам цей ранок мир і спокій в країні, в городах, де ми живемо. І я думаю, що ми готові славити Господа за те, що ми маємо таку прекрасну можливість. Хтось не зміг бути сьогодні разом з нами, хтось, може, не проснувся в сьогоднішній ранок, а в когось сили не було, щоб прийти в дім молитви. Бог дав для нас цю можливість. І я читаю слова із 107-го псалма на початку, перші вірші. 107-й псалом. «Готово серце моє, Боже, буду п'ять і воспівать во славі моєй, воспрянь псалтир і гуслі. Я встану рано, буду славити Тебя, Господи, між народами, буду воспівати Тебя серед племен, ібо превыше небес милость Твоя, і до облаков істина Твоя». Замилість, Господню, Церква Христова, давайте встанемо на ноги і прославимо Його ім'я, молимось. Алілуя Тобі, Бог наш, слава Тобі, Ісус Христос, за прекрасний день, який Ти подарив нашому житті, за те, що милість Твоя обновилася над нами, над нашими дітьми, над нашими сім'ями, над городами, в яких ми живемо. І ми в повному благополуччі сьогодні в домі молитви перед лицем Твоїм, святий Бог. Алілуя Тобі, слава Тобі, Царю наш і Бог наш. Ми хочемо Тобі принести подяку, Тобі славу віддати в цей ранок недільного дня, прославити Твоє ім'я так, як можемо, разом з нашими дітьми, з нашими хорами, з нашими гостями, всіма, хто прийшов, хто переступив поріг молитовного будинку, ми Тебе славимо і благословляємо, бо Ти один достойний прийняти поклін від нас, людей на землі, від церкви Твоєї, Боже. Алілуя Тобі, благословенний, слава Тобі в небо, честь Тобі і поклін, Тобі ми низько схиляємося перед Твоєю славою, перед Твоєю святістю, перед Твоєю величчю, Боже, і благословляємо Тебе, і поклоняємось Тобі. І славу Тобі віддаємо, бо Ти є достойний приймати від нас. Благослови це служіння, Боже. Благослови кожного, хто прийшов в дім молитви в цей ранок недільного дня, хто залишив все сьогодні, а поспішив для того, щоб поєднатися з Тобою, щоб зустрітися з Тобою, щоб почути те, що Ти хочеш сказати для нас сьогодні через Слово Твоє, через Дух Твій Святий, через пісні, які будуть проспівані, і в молитвах порозмовляти з Тобою, Боже. Тому ми поручаємо це служіння Твої, Твоє розпорядження, в Твої руки святі і надійні, і просимо милості і благословіння. Дякуємо Тебе, що мир і спокій Ти продовжив на землі, в країні, в городах, в яких ми живемо. І то є велике благословіння для нас і для наших дітей. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, що ноги наші переступили дім молитви. Те місце, на якому Ти обіцяв перебувати завжди. Обіцяв благословляти народ Твій, церкву Твою. Коли зійдуться двоє або троє в ім'я Твоє, будуть славити Тебе. І Ти казав, що Ти будеш там, Господь. Слава Тобі, що Ти є сьогодні серед нас, що Ти чекав нас на цьому місці. Слава Тобі, що Ти приготовив Слово Твоє, хліб для нашої душі, і Ти будеш кормити нас сьогодні. Боже, я прошу Тебе, торкнися кожного серця в домі молитви в цей ранок. Благослови наших хористів, які будуть співати. Благослови наших дітей, які сьогодні разом з нами. Дух Святий, торкнись кожного серця. Об'єднай нас в одній молитві, в одніх думках, щоб ми єдинодушно, як колись в перші дні апостолів, з'єдналися і славили Тебе. І написано, місце, де вони були зібрані, поколібалося від тої слави, яка наповнила дім, в якому вони були зібрані. Боже, хай наше серце сьогодні турбується, хай наше серце коливається від тої слави, від благодаті, якою Ти торкаєшся нашої душі. Нам приємно, коли Ти так робиш, коли Твоя благодать опускається і ми її переживаємо. Боже, ми Тобі поручаємо це служіння від самого початку і до кінця. І весь цей день недільний, благослови, Боже, все, що буде в домі молитви, хай буде під Твоєю охороною, під Твоїм благословенням, під Твоїм помазанням. А вся слава і честь Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. На початок нашого ранішнього зібрання давайте заспіваємо «Ангели в небі, Господа слава».
Вічна слава, вічна слава, вічна слава Христу. Брати і сестри, Він один тільки достойний слави. І вся слава, написано, належить тільки Йому. І ми сьогодні, по милості Господній, знову маємо це служіння. І я з вами разом, по милості Господній, вже можу бути на цьому служінні. І поділитись коротенько Словом Божим. І подякувати Богові за Його благословіння, які Він посилає для нас. І ми переживаємо їх, ці благословіння, в нашому житті. Навіть є такий псалом, що співає сестра одна, яку ми добре знаємо, що за сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрощує насіння, за всі його благословіння. Може, хтось був і недовольний тим, що так сонце гріло нас, але сьогодні ми маємо благословіння від Господа. І сонце благословіння Він посилає на праведних і неправедних, написано. І дощ Господь посилає на праведних і неправедних. І сьогодні ми переживаємо це благословіння Господнє. А Слово Боже каже, що воно нас збагачує і печалі з собою не приносить. І є нам причина, про що радіти, про що співали наші співаки, наші друзі. Це, що причиною нашого спасіння є Ісус Христос, що причиною нашої радості є Ісус Христос. Він є наше життя, каже Слово Боже, ми ним живемо, ми ним рухаємося, ми ним існуємо на цій землі до назначеного часу. Він є життя, дорогі мої, Він є життя. І тому то сьогодні по милості Господній маємо, як апостол Павло пише до коринтян, це служіння, і ми не унываємо. Брати і сестри, не унивайте, не унываємо. По милості Господній всі ми живемо на цій землі. І вона сьогодні обновилась, цей ранок до нас з вами. І ми маємо це прекрасне зібрання, що Господь подарив для нас, щоб знову бути разом у присутності Господній, один з одним виразити щиру подяку нашому Господеві. Цар і пророк Давид каже, Боже, Тебе з ранньої зорі шукаю я, по Тобі томиться тіло моє в землі пустий, і сохший, і безводній, щоб бачити силу Твою і славу Твою, яку я бачив у святилищі. Ось чого прагнув цар і пророк Давид. Дорогі мої, я прошлу неділю не міг бути в служінні з причини такої хвороби якоїсь грипозної. Знаєте, ми люди в тілі. Я сьогодні так собі сиджу і думаю. Автор одної пісні каже, «Сьогодні ти весел і життю доволен, в роздорі лікарь пісні, а завтра ти болен». Дорогі мої, отаке наше на цій землі життя. І каже, дорожіть, Слово Боже каже, дорожіть временем, дорожіть часом, бо дні лукаві, як ніколи сьогодні. Дорогі мої, хочеться сказати всім вам, щоб ми шукали Господа, з ранньої зорі шукали Його, щоб ми дорожили часом. Коли ми читаємо в Слові Божому, відкритті 10 розділ, пише, що ангел, який став на морі і на суші підняв руку до неба і клявся живущим, що часу більше не буде. І каже один автор одної пісні, ми не знаємо, так було колись, ми не знаємо, що чекає ще нас в майбутньому. Не буде того, щоб сиділи спокійно браття за столом, не буде того, щоб спокійно лунав євангельський псалом. І там він далі каже, що почне пророцтво виконуватися, воно виконується, і наближається той час, і тому то знову ж таки наголошую, дорожім часом, бо дні лукаві. Брати і сестри, нам за все прийдеться дати відповідь перед Господом, а особливо за час, за время, яке дарує для нас Господь. Господь спитає кожного із нас. Нам для всього є часу. Для всього є часу. Я не осуджую нікого з вас, бо я такий самий. Але от щодо служіння, щодо ревності в служінні, ми часто шукаємо такі, знаєте, і не підпідставні причини, щоб на зібрання не йти. Нехай Господь дарує всім нам бажання використовувати час правильно, бо дні лукаві, бо настане час, що часу не буде. Прийде час, і нам прийдеться дати відповідь за час, який ми маємо від Господа. І тому то сьогодні нехай Боже благословіння спочине в цьому служінні, щоб ми утішалися в Господі,
Його святому слові укріплялись надією на нашого Господа і не унивали в нашому житті, в нашому путі. Прочитаю Слово Боже перед молитвою, і ми будемо молитися до нашого Господа, дякувати Його за те, що Він любить нас, продовжує нас любити, бо Він є Бог любові і всякого милосердя. Він люблячий Господь, але разом з тим написано строго взискуючий, довго терпеливий, багато милостивий, але і строго взискуючий. От такий наш Господь, і тому-то нам треба завершати цю святиню, яку ми звершаємо в страсі Божому, розуміючи цю любов нашого Господа і Ісуса Христа. Читаю від Євангелії Матвія, 14 розділ, 13 вірш, такими словами. Почувши, Ісус відплив звідти човном пустинне місце один, і народ, почувши про те, пішов з ним з міст пішки. А Ісус, вийшовши, побачив багато людей, змилувався над ними і зцілив їхніх недужих. Коли настав вечір, учні його підійшли до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли в села і купили собі їжу. І Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж кажуть йому: є у нас тільки 5 хлібів і 2 рибки. Він сказав: принесіть їх мені сюди. Ісус звелів народові посідати на траву, взяв 5 хлібів і 2 риби, споглянувши на небо, благословив, поламав хліби і дав учням, а учні людям. І їли всі, і наситились, і набрали кусків, які залишилися, 12 повних кошів. А тих, що їли, було близько 5 тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Ось така подія, яку ви, брати і сестри, я разом з вами знаємо, і на наших зібраннях проповідається, але мені положилося на серці нагадати сьогодні цю подію і про це чудо, яке зробив наш Господь Ісус Христос. Бо Він є чудний порадник, Бог крепкий, так написано через пророка, Отець вічності і Князь мира. Дорогі мої, Він бачив людей, які оточували Його, різних сословий люди, з різними поняттями і з різними думками. Але ж, дорогі мої, був той час, коли люди йшли пішки, шукаючи Ісуса Христа. Дорогі мої, написано, що народ шукав Ісуса, бо з Нього сходила сила і зціляла всіх, хто Його шукав. Такий наш був Господь Ісус Христос. І ці люди, які побачили, що Ісус Христос відправився один, пішли за ним пішки, шукаючи Ісуса Христа. Дорогі мої, такий був час колись і в нашому житті, я пам'ятаю, ми старші і ще старші брати, ми пішки ходили. Не було таких прекрасних машин, які сьогодні є, але такі, знаєте, Му-2, зажигані, от батога такі, ну таке було в селах наших, ми так і на тих машинах їздили, і приходилося і пішки йти, і всякого було. Але ми раділи спілкуванням, ми знали, де горить огонь Божої благодаті, і ми не рахувалися ні з часом, ні з силами. Ми спішили, йшли, молились, і так шукали Господа і Господньої сили. І ми відчували це, і це перебувало на нас, і Дух Господній пламенів в народі Господньому. І сьогодні, дорогі, все для нас Господь зробив. Хто міг би для нас зробити більше ще те, крім наш Господь? Хто би міг би це зробити? По-перше, Він спас нас від вічної загибелі і душу нашу обілив свою пречистою кров'ю, за що слава Йому. І тому Давид, як я сказав, каже: душа моя прагне до Бога живого, коли я прийду і з'явлюсь при лицем Господнім. І сьогодні ми прийшли, приїхали в цей дім молитви. По обітниці своїй Господь сказав: де двох чи трьох, я серед вас. Це не звук слова, дорогі мої. Давайте ми будемо це слово воплотять в наше життя, в дух його, і животворить його Духом Святим, розуміючи, що на цьому місці є присутній Господь. Браття говорили в середу про те, що коли ти йдеш в дім Божий, то наблюдай за новою твоєю. Дорогі мої, це не театр, це не якесь шоу, не концерт,
це є дім Божий, де прибуває Господь. І ви всі, особливо молодіж, діти всі, ви повинні розуміти, що ми перебуваємо в присутності Господній, який хоче нас благословити, який хоче нам дати сили в дальшому слідуванні за нашим Ісусом Христом. Я прочитав, коли учні підійшли, настав вечір, то сказали до нього, тут відпусти людей, щоб пішли купити собі їжі, бо тут місце пустинне і година пізня. Дорогі мої брати і сестри, пустиня знойною, безплодною, ми йдемо в вічне небо. Давид сказав, якщо б я навіть пішов долиною смертної тіні, я не побоюся, бо твій жезл, твій посох, вони мене заспокоюють. Як ніколи, дорогі мої, сьогодні пустиня гріховна, сьогодні ми дивлячись на життя наше, яке ми переживаємо сьогодні, пустиня гріховна. Особливо я наблюдаю, дорогі мої, що ворог настільки обольщає народ і старших, і молодших, і дітей. Це пустиня, в якій ми знаходимося. І нам потрібна сила. І ми добре робимо, що йдемо в дім Божий, що ми шукаємо Господа, що ми шукаємо Господньої сили для того, щоб устояти в цій боротьбі, яка перед нами. Нам потрібна підкріплення, нам потрібна їжа духовна для нашої безсмертної душі. Дорогі мої, і сьогодні Ісус дарував нам цей благословенний час і хоче сьогодні підкріпити тебе із свого святого слова, бо Слово Боже каже, Ісус Христос дияволові сказав, написано, що не одним хлібом буде жити людина, але всяким Словом Божим, що виходить із уст Божий. Добре було мати такого учителя, який благословив ці 5 хлібів, про яких я прочитав, і 2 рибки, наїлося 5000 людей, тільки чоловіків, крім жінок і дітей. Добре було, але цей самий учитель, він бачив всіх інших людей, які оточували, як я сказав, з різними поняттями, сословіями, які оточували. І він казав, ви не шукаєте мене про те, що ви шукаєте через те, що ви їли хліб і наситилися. Брати і сестри, сьогодні Господь говорить до нас кожного, що ми шукали Господа, поки можна знайти Його. І не за якихось певних вигод чи причин шукати нашого Господа. Не за того, як Христос дивився на тих людей, що бачили чуда, що Він дивний і чудний порадник наш Господь. А вони їли хліб і наситилися. Дорогі мої, Ісус Христос каже, що я є хліб, який зійшов з неба, який дає життя світові. І тому-то сьогодні для нас потрібна і фізична їжа. І ми нуждаємося, недостатку не маємо, Господь благословляє. Але душа наша, вона прагне до Бога живого. Бо настане час, дорогі мої, що змовкне цей зов благодаті, і пізно буде спасіння шукати. Будуть ходити від моря до моря, шукати Слова Господнього, і не знайдуть. І тому-то сьогодні хоче Господь нас благословити. І Ісус Христос, коли учні сказали, що в одного, тут написано, і Ісус сказав їм, не треба вам іти, ви дайте їм їсти. Ну, щоб пішли, знайшли їжі для цих людей, які були стомлені в цій дорозі і в цій пустині, і Ісус Христос, то учні сказали, може нам піти в села пошукати їжі. А Христос каже, ні, ви дайте їм їсти. Дорогі мої, ми послідовники Ісуса Христа, ми учні Христові. Він наш є пастор-начальник. Ми довірилися йому. І сьогодні ми повинні бути сповнені Божої благодаті, Божої сили, Божої премудрості, щоб та їжа, про яку Ісус Христос говорить, духовна їжа, щоб ми могли сьогодні дати цим стомленим людям, які оточують нас в міру сили, в міру способності. Звичайно, хто знає англійський язик, де ми живемо, але скільки людей і в нашому краї, які вмирають без їжі, голодні і стомлені, і сохші, вмирають без їжі. Але є той хліб, який зійшов з неба, який дає життя світові, який дав життя тобі і мені. І він сказав, що я живу, і ви будете жити. І тому-то Господь нехай благословить кожного із нас, благословить це служіння і дасть кожному по нашому смакові їжу, хто є на цьому місці, щоб ми наситилися, щоб ми укріпилися, щоб ми зміцнилися, і Господь нас всіх благословив. Давайте ми прославимо Його, подякуємо Його і попросимо благословення на далі служіння. Амінь.
Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Ісус. Хвала тобі, честь і поклін тобі. Єдиному святому Творцю неба і землі, достойний ти прийняти славу і честь. Достойний ти поклоніння, Господь, за вічне спасіння і за вічну любов, якою ти нас полюбив вічною любов'ю і простягнув до нас твоє благовоління. Господі, ти знаєш і всіх бачиш нас, предстоящих перед тобою. Дякуємо тобі за цей час, дарований Господь. Дякуємо за це зібрання, що ти зібрав нас, Господь, по милості твоїй, що предстоять перед тобою. Ласка і милість твоя, Господь, нехай буде над народом твоїм. Господі, благословіння твоє, яке збагачує печалі і не приносить, нехай спочине над народом твоїм, над церквою твоєю. Ми схвалились перед тобою. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, наш Спаситель, наш Відкупитель. Будь з нами і благослови нас. Укріпи нашу віру і умнож нашу віру. Господи, хай ім'я Твоє прославиться, хай ім'я Твоє возвеличиться, бо Ти достойний слави, Ти возвеличений і прославлений. Господи, Ти знаєш і бачиш все. Господи, все Тобі відомо, нема нічого сокритого перед Тобою. Прийде час, і кожен дасть відповідь за своє життя. Господи, ми Тобою живемо, по Твоїй милості маємо благословенний час, Господь, дарований Тобою в цей недільний день, Господь, а скільки людей не мають такої можливості. Скільки людей сьогодні думками йдуть до неба і бажають мати общення з Тобою. Господи, благослови нас, прибудь з нами, Господь, укріпи нас в вірі, умнож нашу віру. Господи, ми знаходимося в цій гріховній пустині, і нам потрібна сила, нам потрібна їжа, нам потрібна, Господь, Твоя жива вода, якою Ти міг нас оживити, нас укріпити і нас благословить. Прибудь з нами і надальше цього служіння, а ім'я Твоє. Благословений наш Господь, по милості Твоїй ми знаходимося сьогодні в цей ранок на цьому місці, в Твоєму домі, домі молитви, бо Ти так сказав, що мій дім буде домом молитви для всіх людей. Господі, і ми сьогодні по милості Твоїй знаходимося в Твоєму домі. Я дякую, що Ти і мені дав можливість бути, Господь, сьогодні на цьому зібранні. Я дякую за цю спільноту, яку ми маємо один з одним із Тобою. Я дякую, що Ти є присутній на цьому місці, що Ти пильнуєш нас всіх і кожного із нас. Ти серцевидець, Ти бачиш кожного, хто прийшов на це місце. З яким бажанням в серці ми прийшли? Я, Господь, думаю і знаю, і вірю, що ми прийшли збудувати Тобі сьогодні приємну жертву хвали плід уст наших, прославляючи Тебе, нашого Господа і Ісуса Христа. Твоя велика забота і любов до нас. Ти сьогодні говориш до нас із престола ласки своєї. Господь, сьогодні посилає слово Твоє від столу Твого, Господі, даруєш нам цю духовну їжу, заботися про нашу безсмертну душу. Господь, душа більше від їжі і тіло від одежі. І сьогодні ми повинні це розуміти. І Ти заботися про нас. Благослови, Господь, всіх, хто прийшов на це місце. Господь, народ шукав Тебе, йшов пішки в пустинні місця, бо від Тебе ісходила благодать, яка ісціляла, яка кормила, Господь. І Ти був добрим пастором, Ти був добрим учителем, Ісус Христос. І тому то сьогодні Ти той самий не перемінився. І нам, знаходячись в цій гріховній пустині, сьогодні як потрібна сила, їжа і питво від Тебе, щоб, Господь, нам укріплятися в Твоїй благодаті, щоб протистояти проти всіх козні дияволських, щоб нам досягнути вічного, непроходящого життя в небесах. Благослови всіх учасників в цьому служінні. Благословені надальше наших гостей, поповичів. Хай вони, Господь, прославлять піснею і словом Тебе, бо Ти достойний слави. Ми всі славимо і величаємо Тебе. Благослови цей хор, Господи, молодіжний. Благослови всіх учасників, хто сьогодні є на цьому місці, в цьому служінні. Благослови братів, які будуть говорити слово. Тобі хай буде за все слава, наш вічний Бог, по віки. Амінь.
вами, будь ласка, сестра сім'я Поповичів. Хай Бог благословить ваш час, дві пісні. Після чого сестра Юлія Залуцька розкаже вірш, і будемо знову слухати проповідь Слова Божого. Дякую, що ви нас прийняли, брати і сестри. Ми можемо познайомитися з вами, побачити вас. Хочемо співати пісню. Коли ми співаємо ту пісню, нам все мені здається, що ми в Бразилії є. Бо ми їдемо на горах туди, де наші українці живуть. І вони приїхали з Галичини 750 тисяч, 130 років назад. Вони, вся та околиця католики є, і Бог нам відкрив такі двері. І знаєте, як то є? Як ви шукаєте Бога, Бог буде відкривати, куди їхати, що робити. І тепер вже третій раз ми туди їдемо. І служіння наше є, їдемо по фармах, по хатах, дивимося, здалека бачимо хату, чи на долини, чи наверху, на горах. Заїжджаємо, і вітання є «Слава Ісусу Христу!» Бо всі українці, всі кажуть «Слава навіки!» І питаються, каже, заходьте, заходьте, і Бог дав нам таке служіння з ними. Ми співаємо, читаємо Боже Слово. Чудове служіння. Через те заохочують, дивіться, скільки квіточки перед нами є. Щоб вони так само шукали Бога. Бог має для кожного дороги свої. Бог чекає, щоб ми віддали наше життя. Чи співаємо для нас? Живеш, і куди ти йдеш, то світ створив і красу їй придумав, і життя для людини дав. Це великий наш Бог. Бачу в небі, як чиня рук, все говорить про Бога Творця. Тоді пісня лунає сердець, бо достойні хвали наш Отець. Це великий наш Бог, це великий наш Бог, це могутній наш Бог. Залишив небо, щоб тебе й мене
небо, залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Коли я бачу небеса і гори, і місяця, і зори, що ти встановив, о, це все діло рук твоїх. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? О, Господи Боже наш, яке то велике на ціле землі твоє імення. Я буду радіти і виспівувати, і звіщати всім народам про великі чуда твої. Алілуя. Це великий наш Бог, це великий наш Бог, це могутній наш Бог. Залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Це великий наш Бог, це великий наш Бог, це могутній наш Бог. Залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Залишив і небо, щоб тебе й мене спасти. Можу трошечки розказати для молодих, можу, так? Я хочу трошечки заохочити наших дівчат чи наших сестер. Якраз Боже Слово тут я хочу прочитати, тоді трошечки свідчення розкажу, трошечки, найскоріше. Це є в Луки, в 18 розділі читаємо. Ви це оповідання дуже добре знаєте. Слухайте, дівчата, ви добре? Це є для вас якраз проповідь. То є слово для жінок. Добре? А ви, брати, слухайте так само. Але перше жінки для жінок, добре? Чому? Бо тут якраз оповідання, каже це. Слухайте добре це. Каже, і він розповів їм приступ про те, що треба що? Говоріть. Завжди молитися і що? І не занепадати що? Духом. Слухайте добре. Слухайте, сестри. Слухайте добре, сестри. Добре? Каже, і в місті, якому суддя був, щоб Бога не боявся і людей не соромився. І в тому, каже, і в тому місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника, прошу, оборони мене, поможи мені, поможи мені». Це є для вас, сестри. Це слово є для вас. Далі каже. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе, той суддя: «Хоч і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через ще то та вдовиця, що каже? Бадер мі, докучала мене». Знаєте те слово? По-іспанськи хочу казати: «No me deja tranquila, no puedo vivir, esa mujer me está matando a mí». Вона мене вбиває. Приходить, стоїть. Я так менше більше взяв те слово, знаєте, докучає мені. А як по-російськи ви кажете? Як по-російськи слово? Що? Доїдає. Бачите? Доїдає, з'їдає тебе. Не доїдає, з'їдає тебе.
От, сестри, слухайте, сестри, то є спосіб, щоб Господь відповідав у нашій молитві. Доїдати, приходи на молитву і доїдати Господа. Докучати, Боже, і стояти так. Далі, зараз я кінчаю. Але через те, що та вдовиця докучає чи доїдає мені, то візьму її в оборону її, що вона без кінця не ходила і не доїдала мені. Слухайте, що Господь каже. І промовує Господь, чи ви чуєте, що говорить суддя цей неправдивий? Чи чуєте ви? Слухайте? Але чи ж Бог оборону не візьме вибраних своїх вас, що голосять день і ніч, що ви докучаєте, доїдаєте Господа? І тут відповідь каже, кажу вам, що він їм незабаром, найскоріше, каже, подасть оборону. Слухайте, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде що? По-українському не каже, таку віру, як та жінка. Тут не каже таку віру, каже, як прийде віру, знаєте, воно нічого не хоче казати. Але коли ми поставимо таку віру, слухайте, сестри, нам треба таку віру, як та вдова, що докучала того судді, доїдала його. Знаєте, приходила і роби, що хоче, виганяй. Ви знаєте, як українці кажуть, а що ти другий раз тут є? І напевно, що вже він їй не казав, а вона стоїть. Поможи мені. От знаєте, як я хочу так навчитися. Вчуся і не можу навчитися, знаєте. То, брати, ви зрозуміли, як нам треба молитися? Це було для жінок сказано, а тепер для вас, для мене. Що ми так стояли, закрили наші двері в нашій кімнаті, І стояли. І доїдали, як сказати. Докучали. Що? Надоїдали. Надоїдали. Так будемо робити чи ні? Скажіть. Є просьби в церкві, скільки молитися за наших діаконів, пастирів, щоб Господь обдарував би нашу церкву, брати, сестри дорогенькі. Щоб ті дівчата були евангелистами. Я жив в Аргентині, я грав гітару для троє дівчат в Аргентині. Ви знаєте, як Господь їх уживав? На вулицях йшли, проповідували дівчата. Як Господь спасав? Як Господь їх уживав? То ви, дорогенькі сестри, візьміть так само це слово. Добре навчіться від нього. Будемо співати одну пісню, що ви будете помагати для моєї жіночки, добре? А хлопці, ви будете мені помагати. Послухайте приспів, добре? Пісня з країни Чілі. До тебе підношу я руки свої, почуй ти молитву Ісус мої. Не раз ти в житті нам поміч послав, підтверджував слово, яке ти нам дав. Підносимо ми голову
допоможи. Потреби. Підніми вашу руку і молимося, брати і сестри. Господь дорогий, я знаю, що не всі нині потребують тебе. Але є такі, що плачуть, є такі, що просять, є такі, що прийшли, хочуть бачити твою руку, Боже. Вийди на зустріч, вийди, Господь. Ти знаєш кожне серце наше. Ти знаєш, Боже, нас. Ти дивишся перед тим, що ми приїхали. Ти вже бачив нас, Боже, поможи нам, Ісусе. Алілуя, Ти обіцяв, Боже, що Ти сказав, просіть і буде вам дано. Поможи, Боже, оздорови, ісцели, алілуя. Обмови, Господи, Боже. Алілуя, дай нам, Господи, віднині жити для Тебе так само, Господь. Алілуя, благослови, Боже, дітей так само. Благослови старших. Благослови, Боже, всіх, що ми прийшли, ті, що дійсно нині, Боже, прийшли у сльозах перед Тобою, то Ти є наш батько, наш отець, Ти є той, що слухаєш нас, алілуя.
Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Боже. Алілуя, вийди на зустріч, поможи, Боже. Ісцели, алілуя. Ісцели, навідуй, Боже, навідуй, алілуя. О, ми славимо, славимо Тебе. Славимо Тебе, Боже, славимо Тебе. Алілуя, славимо. Великий наш Бог, великий, могутній, нема нічого неможливого Тобі. Алілуя, алілуя. Алілуя, обнови, Боже. Обнови, зціли, Боже, зціляй, простягай руки Твої. Алілуя, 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 забери всякі тяжі, забери всякі хвороби від нас. Прояви Твою славу, щоб ми могли свідчити, розказувати, Боже, всім, що Ти є великий наш Бог, живий наш Бог, слава Тобі за все. Дякуємо Тобі, Боже, за той коротенький час, за ту молитву, за ту пару слів, що ми Тобі сказали. Але Ти, Боже, є добрий, добрий Батько, добрий наш суддя. Нехай Тобі буде вся слава, честь і поклоніння великому Богові. Амінь. Сідайте, брати. Сідайте, будь ласка. Горят в кострах огнем объяты христианские тела. В ужасных муках губы сжаты, без стона гибнут за Христа. И вот последний сын легата предстал пред публикой судом, отвергнув честь, богатство, злато, он делит участь со Христом. Пред ним отец его рыдает, и снисходительно судья, как исключение, предлагает ему спасение от костра. И вот палач сосуд подносит, чтобы почтил он божество. Горсть фимиама только бросить во все сужения для него. Брось идолу одну щепотку, зато живой служи Христу. Ведь, понимая тебя, Бог твой не вменит мелочь за вину. Но тверд в своем он уповании не уклонился от Христа, и тело в муках и страданиях сгорело в полуме огня. В бессильной злобе, задыхаясь, терзает церковь сатана, и отступления добиваясь, испробовал он все средства. Забросил христиан в застенки, в темницы, тюрьм и лагерей. И в кандалах отправил в ссылки родителей, скрывая о детей. Безжалостно там их пытали, бесовской ярости своей в мороз водою обливали, дробили пальцы меж дверей. И кожу с христиан сдирали, чтоб отреклися от Христа. В ужасных муках, диких болях смерть принимали за Христа. Других борцов за Божье дело бросали с страшной высоты. И от ударов бренно тело вмиг разбивалось на куски. С живых вытягивали жилы. Их подымали на дыбы, пилою пополам пилили живое тело на куски. Зверям бросали на съеденье и распинали на кресте. Живьем закапывали в землю, в воде топили, жгли в огне. Стреляли, вешали, травили, летели головы с их плеч. Их в тюрьмах голодом морили и заживо бросали в печь. Но не могли все силы ада борцов за истину сломить. Тогда лукавый предлагает, что нужно тактику сменить. Не надо пыток, истязанья, свободу полную им дать. И вместо мук, нужды, страданья, богатством
славой увлекать. Не будем воздвигать гонения, работать нужно изнутри. Расставить сети лжеученья, чтоб заблудились все они, чтоб потеряли путь тот узкий, который к вечности ведет, чтоб продавали свои души за дружбу с миром и почет. Чтоб не боялись они мира, им нужно улыбаться, льстить, расставить на пути кумиры и научить их им служить. В церквях пусть будут наши люди, пусть ереси для всех ведут. Народ Христа они погубят и в заблуждение заведут. Посеять нужно в их мышление, что можно миру подражать. Мирские моды, увлечения сердца их будут наполнять. Добиться нужно отступления от вечной истины Христа. Пусть молодое поколение приносит искры чуждого огня. Пусть музыка гремит в ритмичном бое, от мира перенявши стиль игры. Чтоб пение христианское, святое, предназначалось для ног, не для души. То пение, что звучало в силе духа, вело лишь к покаянию сердца. Что умиляло со слезами душу, должно уйти из церкви навсегда. То пение, вдохновлявшее без страха на смерть идти и с ним же умирать, несовременным всем должно казаться, его не нужно в церкви поощрять. Пусть музыка ведет не к сокрушению, не к раскаянию, благостным слезам, не к благоговению и смирению, к веселью плотскому, к похотям. Пусть на служении будет больше смеха, побольше шуток, но ни слезы, нет. Тогда достигнем мы успеха. Таков был новый дьявольский совет. Внушим мы молодому поколению, что превосходит глупых стариков, и заразим их гордым самомнением. Через них основы церкви потрясем. Ведем в церквях служение спектаклей, научим их искусно роль играть, и будут со старанием христиане дома молитвы в театры превращать. Добиться нужно, чтобы всех христиан от мира трудно было отличить. Одежда их пусть будет неприлична, чтоб светом не могли для мира быть. Пусть себя побольше обнажают, чтоб дух блуда их сердцем овладел, и плоть свою под солнцем ублажают, чтоб Божий дух в них места не имел. Пусть их богатство, роскошь увлекает, чтоб на собрание поменьше им ходить. Пусть компьютер, телевизор время отнимает, чтобы отвлечь от Слова Божия их. Пусть верные выходят за неверных, как вол, что на убиение ведут. Ну а святых в церквях у Бога верных пусть недолюбливают и клюют. Так знай, мой брат, что ни мечом, гонением, ни истязанием церкви не сломить. Но для нее опасно усыпление, оно ее лишь может погубить. Какое страшное оставил откровение Господь, сказав в Святом Писании для нас, что в тот нежданный миг, миг восхищения, так многие останутся из нас. Останутся не те, кто ежедневно с усердием в Писание вникал, а те, кто служит Господу небрежно, кто страх святой пред Богом потерял. Как будет страшно приговор услышать и на себе возмездие испытать. И вместо чудного небесного чертога в том море огненном с дьяволом страдать. Мой друг,
проверь себя, кому ты служишь, кому ты в рабство душу отдаешь, страдаешь с церковью или ты с миром дружишь. В стихотворении этом ты себя найдешь. О, поднимитесь те, кто впал пред миром, исправьте двоедушные сердца, разбейте все греховные кумиры и ждите в святости пришествия Христа. Аминь. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за ту любов Господню, яку Він проявляє в сьогоднішньому собранні до кожної з нас. Ви знаєте, після цього вірша, здається, хотілося б отак просто посидіти і вникнути в тишині, тому що в присутствії Господнім. Ібо Господь Бог благоволив сьогодні у цій віршовій формі відкрити замисел самого ворога душ людських, який стремиться проникнути і проникнути вовнутр, для того, щоб розрушати народ Божий і відволікати на путі свої. І розумію, що в нас є велика нужда в тому, Господі, помилуй. Помилуй і сохрани, даби сім'я правди Господній не було повреждено ні в одному серце. Амінь. І я, слухаючи навіть цей вірш, і то слово, яке Господь положив мені на серце, воно продовжить цю тему. І так вірю, що це Господь. А для того, щоб нам прийняти і вникати більше в Слово Господнє, я для начала прочитаю слово з книги пророка Ісаї, 40 розділ. І 6 вірша говорить такі слова. «Голос говорит, возвещай. І сказав, що мені возвещати? Всяка плоть – трава, і вся красота її, як цвіт полевой. Засыхает трава, увядает цвет, когда дунет на него дуновение Господа. Так и народ трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вечно. Аллилуйя! Слава нашему Господу! И потом, братья и сестры, подивіться, що слово говорить про наше життя, наше возвищення, нашу красоту, все, що чоловік. І откуда знаєш, коли і в якоє время дуне дуновення Господнє, і ось що превратиться. І потім далі я буду читати із книги «Плач Єремії». І ми з вами порозсуждаємо над цими словами, над цим положенням, яке постигло народ ізраїльський, некогда цвітущий, благоухаючий красотою неба, тому що Господь прибував серед них. В храм, служення, благоговіння, жертви, дожди в своє время, благословення на землі, охрана всіх враги смиренні, ібо вони поклонялися живому Богу і служили Господу, ісполняя закон Господін. Але я зачитаю вірш із 3 глави «Плач Єремії». Він ще декілька віршів. Написано серед многих благ, які дарує Господь. Із 25 вірша читаємо такі слова. Благ Господь к надеющимся на Него, к душе, ищущей Его. Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. И звернем увагу на цей вірш.
Благо человеку, когда он несет иго в юности своей. Сидит уединенно и молчит, ибо он наложил его на него. Полагает уста свои в прах, помышляя, может быть, еще есть надежда. Подставляет ланиту свою бьющему его, присыщается поношением, ибо не вовек, не навек оставляет Господь. Багато благ є обещаних через Слово Боже для кожного з нас. І благо тому, хто надіється лише на Господа. Але оцей вірш, я хотів би більше на ньому зупинитися. Благо чоловіку, когда он несет иго в юності своєї. І хотів би порозмислити разом з вами, і нехай Дух Святий іще умножить ці розмишлення в серцях ваших і в разумі вашим. Тому що оцей вірш, який сказаний і здається нижче, вірші, котрі я читав, то вони навіть розкривають, що таке це іго. На українській мові ярмо. Хоч не одне слово є і в російській мові тут є ярмо, але в цьому місці сказано іго. І каже, він сидить удідіньонно і мовчить. Він розмишляє. Він, може, не знає всіх парків, не знає всіх фітнесів, не знає, яка мода зараз знаходиться, йде. Він знає істину Господню. І чому у цей момент таке великого розрушення? Розрушен Єрусалім. І я лише декілька віршів зачитаю для того, щоб нам зрозуміло було, яке положення тоді посігло Єрусалім, город, і перед тим цвітущий і радуючийся. І от дивіться, читаємо в 2 главі з 20 вірша. «Возри, Господи, і посмотри, кому ти зробив так, щоб женщини їли плод свій, младенцем скорблених ими, щоб убиваємо були в святилище Господнім священник і пророк. Дети и старцы лежали на земле, на улицах. Девы мои и юноши мои пали от меча. Ты убивал их в день гнева твоего, заколал без пощады. Подумайте только положение Израиля, Божьего народа, который именовался именем Божьим. Вони прийшли у таке состояння, що Господь попустив, і прийшли враги, і розрушили. І із того голоду, який прибув там, знаєте, не хочеться говорити, але про це говорить Слово Боже. М'якосердечні жінки написано, їли плод свій, дітей скормлених. І от чого ж постигло це народ ізраїльський? Разве Господь не був Богом їхнім? Разве Господь не навчав їх? Да, читаємо у 1 главі із 8 вірша такі слова сказані. Тяжко согрешив Єрусалим, зато й зділося отвратительним. Все преследовавши его смотрят на него с презрением, потому что увидели наготу его. И сам он вздыхает и отворачивается назад. На подоле у него была нечистота, но он не помышлял о будущности своей. И поэтому необыкновенно унизился, и нет у него утешителя.
Возрі, Господи, на бедствие моє, ібо враг возвеличился. Простер руку свою на самое драгоценное его. Он видит, как язычники входят во святилище его, о котором ты заповедал, чтобы они не вступали в союз, в собрание твое. Тяжко согрешил Израиль. Вони стали дивитися, як передо мною було говорено за пустиню. Іноді пустиня, я не був там, але многі, думаю, знайомі по розказах, чтеннях, що десь в пісках, в пустині жаркое сонце і отражає тепло від пісків, і здається, от вода. І це марво направляються ті, які не знайомі з цим положенням, спішать і не знаходять. Браті і сестри, не так ли в нас виходить іноді, що ми шукаємо і дивимося отам благословення, отам вода, а проходять, а там обманчиве положення. І чому так виходить? Разве не було у них пророків? Разве не було у них священників? Були, але подивіться, що сказано за них. Читаємо це другий розділ і 14 вірш. Пророки твої провіщували тебе пустое і ложное, і не розкривали твоєго беззаконія, щоб отвратить твоє пленение, і зрекали тебе откровення ложное, приведши тебя к изгнанию. Ось що сталося, браті і сестри, чи не сьогодні? Стремлення до того, щоб навчати, до великого знання, познання, до того, щоб слухати яке-то, що-то необикновенне, що-то нове. Браті і сестри, але забуваємо ми той момент і той час, коли Господь коснувся нашого серця і вложив нам дав нове серце і нове чувство, нове мислі. І ми познали сущу от начала, через яку прийшла благодать в наше серце, у вірність спасіння. О, Дух Святой! І на сьогоднішній час я дивлюсь, що прийшло на нас равнодушіє, і в нас потерявся вкус. І щоб розібрати істину благодать Господню і силу Святого Духа, і перебувати в ній. Амінь. Ава, Отче, Господи Боже, сил Владика, ми хочемо йти путем правди Твоєї, і Ти учи нас, наставляє нас путем правди Твоєї і любві. Даби нам не бути обманутими і не бути тими замислами, перед якими ми вчули світ в стихотворної формі, браті і сестри, Господь є жив, і благо тому, хто надіється на нього, і благо тому, хто несе іго от юності своєї. Чому? Він ніколи не останеться в подобному положенні. Він ніколи не останеться в непопелищі, тому що він собирав ці драгоценні камні, золото і серебро, і укладав своє строєння. Амінь. Алілуя. Алілуя. Він укладав своє строєння. І коли прийде іспитання огнем, воно устоїть. Він стремився удалятися від тих матеріалів, де сказано дерево, сіно, солома, він удалявся від того, він поміщав і огорнем. І дивіться, що советує для нас сьогодні слово Господнє. Це післання до Єфесян, 3 розділ із 1 вірша. Це совет Господін для кожного з нас сьогодні. І подумаю, да благословить Господь. Читаємо Слово Боже. І так, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит, одесную Бога, аллилуйя, о горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Итак, умертвите ж земные члены ваши блуд, нечистоту,
страсть, злую похоть, і любостяжання, котре є ідолослужіння, за котре гнів Божий грядет на синов противлення, в котрих і ви некогда жили, обращаясь, когда жили між ними. А тепер ви отложите все, гнів, ярость, злобу, злоречие, скверослові уст ваших, не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его и облегшись в нового, который обновляется в познании по образу создавшего его. Аллилуйя! Слава нашему Господу, братья и сестры! Это совет Божий для каждой души, для твоей души и моей души. І тому, браті і сестри, молоді браті і сестри, не дивіться, може хтось вас посміється, може ви будете отверженими, може ви будете осміяними, но носіть іго от юності вашій, амінь. Я знаю тих сверстників своїх, котрі несли, коли укріплялись в законі Божому, коли вони укріплялись, углублялись в Слово Божеє, вони остались і по сьогодні час верні Господи. І ніяке лжеучення, ніякі вітри не збили з дороги, але вони сьогодні славлять ім'я Бога і торжествують спасіння душі своєї. Амінь. Браті і сестри, тому да благословить Господь і укріпить кожне серце во благодаті. А може ти сьогодні і хочеш повернути своє серце, і щоб це іго, святое іго, Боже, це закон Божий, це Слово Боже, це утішення Святого Духа, це ісполнення Слова Божого, це бути мертвим для міра, но живим для Господа. Амінь. Господи Боже сил, вразумляючий і відкриваючий тайне і сокровенне, даби нам собирати свої сокровища на небесах, браті і сестри, і углублятися в закон Божий. І на кінець, браті і сестри, от повеління Господнє, яке оставив нам сам Ісус Христос. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 29 і 30 вірш. «Возьміть іго моє на себе і научитесь от мене, ібо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим, ібо іго моє благо, і брем'я моє легко». Дорогі мої брати і сестри, це повеління Господнє, даби кожен з нас взяв оце іго Христа Ісуса на себе, браті і сестри, і воно благо. Оно благо, браті і сестри, жити в законі Божім, соблюдати Слово Божє, жити в страхі і благоговінні перед Богом. Це благо, це благо, це іго неоцінімоє, браті і сестри, і це милость Господня. Алілуя. І так візьміть іго моє на себе і научитесь, ібо я кроток, я смирен серцем, найдете покой душам вашим. Браті і сестри, якщо цінніє слова, Ава Отче, чи є цінні ще слова, браті і сестри, як оце Слово Боже дарує для нас. Це життя вічна, це радість неба, Ава Отче, це той збавлення, котрим було сказано, ми збавлені від ада, від огненного озера, Ангес Краманаудес. Слава йому, браті і сестри, і так візьміть його моє на себе. А можливо, хтось терпить поношення, може хтось терпить угнітення, і ти ослабів на душі, алілуя. Я думаю, що ми зараз помолимося, щоб Господь укріпив вас, амінь. А може хто повернув своє серце до того, щоб прийняти і взяти це його на себе, ви маєте можливість, алілуя, сьогодні, да благословить вічний Бог. Давайте піднімемося і помолимося перед ним. Алілуя! Алілуя! Рамене скремене берегрейде скрамине руда рабалабалабала глайзе. Алілуя! Рамине громбе скремене бербере руда рабала глайзе. Карамана барбара громбе скіпіту рабалабалабала глайзе. Алілуя! Слава! Слава! Слава тобі, Христос! Ремене бербере громбе скремине руда рабалабала глайзе. Алілуя, Господи Боже мой, хай праця Твоя звершується
і свобода прийде, і мір, краміне руда рамана глаудес, а благодать Твоя, Боже, ремес, краміне граудес, завершає діло своє серед народа Твоєго, рамене бербере граудес. Алілуя, раміне руда ребене бене глойдес, камен, грамана варбере гройдес, кібіту раміне руда рамене глойдес, арміне руда скромбес, кута рамана бала бала лаудес, камен, ібо жизнь, жизнь, жизнь дається рамана бала бала глаудес, армана глойдес, кібіту руда рамана бала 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 лай лай лай. Алілуя, рамене скібіту рамана бала бала глойдес, камен, пусть благодать Твоя, пусть сила Твоя об'ємлять наслядя Твоє, рамана глаудес, камен, рамана глаудес, кібіт рамана бала глаудес, армине сомпет, рамана бала глаудес, карамена біскібіт, карамене руда рамана бала глайдес, Господи, являючи силу Твою, благодать із Духа Святого рамана глаудес, благослови молодь, рамана глаудес, дай їм познати істину слова Твоєго, рамана глаудес, алілуя, рамене бербене глаудес, Господи, Боже мой, урозуміти слово правди, рамана глаудес, сили Твоя є, і благодь на душі своє прийняти, рамана глаудес, алілуя, рамене бербене глаудес, кімір, рамана глаудес, ібо тільки Ти, алілуя, рамене бербене, скрамене бене глаудес, алілуя, рамене руда, рамене глаудес, Господи, діло Твоє, рамене браудес, алілуя, рамене руске, рамене бене бене глаудес, Господи, рамене беске, мене бене глаудес, кібін, грамайте з компере бене бене глаудес, алілуя, рамене скрута, рамене бене глаудес, алілуя, рамене бербене грайдес, карамене бене бене глаудес, грамене бене глаудес, а Дух Святой, грамене глаудес, діло Твоє, згіді народа Твоєго, рамене бене бене глаудес, рамене, рамене, рабас, рамене бене бене глаудес, карамена варабара грондес, кібіту рабана бана бана грайдес, армін рамес, кібіту рабана удес, армін, краментус, кібіту рабана бана бана грайдес, шагіра ламана гібіту, краментус, краміне гус, крамене бана грайдес, фітаронде шендара ламбеда гібіна тайбен, гой краміне фурбісту пара аудес. І так, діти мої, сьогодні обращається до вас Дух Святий, клавади гітара ламбеда. Гербута румбес кібіту, я нині сьогодні предлагаю вам милость і мир і благодать, Хлауде Гітер. Я сьогодні бачу кожне серце, яке предстало пред лицем моїм. І бурглендес тондес суперкромен. Я бачу, як в некоторих серцях проходить бура і бура, Хлауде Скедеребіде, амен. Не мають міра в серці своєму. Гон тибіт кламіне удес. Гоняться за суєтою і пустотою, хламане. Гон сара фрудес кібіт клемейдес. А мене святого Бога, котрий умер і воскрес для їхнього оправдання, отвергли, хлабите ребіде. Робут крамуна супет кремергейдес. Но нині сьогодні, клаудис кіберебіде, амен. Раміне урбіта крундес кремергейдес. Є сьогодні велика я милость, Ава Отче. Даби дати тебе ремес крумпар фрабілегейдес. Даби дати тобі мір і спокій твоєї душі, храмен. О, рибіс, краміне руда лебеле глойдес. О, обратись, душа, і прийди ко мне, храмане скеберебеде, амен. Рибіта румбас, града скрамалейдес. Стань прямо на ноги твої і прийди к Господу Богу твоєму. Ай, зумбер круда скрибігайдес. О, тоді побачиш великий мір і радость в серце твоєму. Окей, круда старибіки. О, стань, стань, говоря Дух Святой, Ава Отче, і обратись серцем своїм. І рибі кумбарути. Стараманаудес. Одобрось от своєго життя, Клаудис кіберменце, етот мир і помисли твої, котрі внушив сатана, Клаудис. Капут кранда сібіт крубіте гейдес. Ібо прийде кінець всякому нечестію, храмане Клаудис. І біт краміне рудес крібі гейдес. І суд мой неізменно прийде на еті душі, котрі отвергли істину мою. Амін. Громена скібіт фраміна і супаудес. Нині сьогодні Дух Святой обращає взор свій до Голгофи кожну душу. А берегіть рибіт краманда себе ейдес. Обратись, обратись, народ мой, ко мне, Ава Отче. І біра крумбас крамал ойдес самен. Ібо я дам спокій
в серце твоєм. І біра круве сутара фроде емен. І не будеш скитатися, Авва Отче. І рамен тупет крибі хоуе. Ібо врем'я нині, говоре Дух Святой, братісь. Рибіт краміне руда скрабала валаглейзе. І якщо ето врем'я опустиш, то там доступет краміне ейдес. То там найдеш охреме закінбер. Раманда сібіт краміне ліау. Нині глас Господа к тебе, Клаудис. Карбанда стобер фремел ейдес. Найдеш мир і спокій, говоре Дух Святий. Амінь. Амінь. Краміне скребеле глеудес камен. Алілуя. Слава, слава, слава тобі, Христос. Мир, мир, кремене вербереграудес, камене раудес кебер, который предлагает святой армине гремен. Алілуя, слава, слава, слава тобі, Господь, ібо ти владика неба, рамене глаудес, утішення даруючи мир, а згіз кремене вереграудес, познання істини твоєї, во благодаті Духа Святого, рамена глаудес, ето милость і откровення Твоє, Христос Господь, і ми благодарні тобі, рамене ербене глаудес, кампере фребене глаудес. Алілуя, алілуя, слава, слава, слава тобі, слава тобі, рамене ербене глаудес, камен. Господи, хвала тобі, слава тобі, Ісус, ібо милость твоя подана, Господь, і ти приділив твою благодать і твоє благословення для народу твого, Христос. Я благодарю тебе, Господь, за слово твоє, яким ти навчаєш і направляєш наш путь, Ісус. І ти по слідам твоїм, Господи, не бути обманутими в житті своєї, Господь. Боже, но досягає досіч до повної награди. Алілуя. Ібо ти для того призвав народ твой, рамене глаудес, і для того відкрився, рамене гребет, фраманаудес, щоб наслідували спасіння, життя вічну. Амінь. Алілуя. Для того ти привів в дом, рамене глаудес, молитви, Ісус, даби навчая, вразумляя, рамене глаудес, как кормильница, рамене глаудес, для дітей своїх, Дух Святой, рамене глаудес, даби реме скромано відкрити, рамене істину, даби прийняти мир і радость, прилагаємий тобою, Боже. Ти благодаттю твою коснись і умягчи, Господь, серця наші, даби Господь Ісус нам урозуміти путі твої і слідувати істині твоєй. Во ім'я Ісуса благослови твій народ, благослови церков, Господь, миром Твоїм, любов'ю Твоєю, Ісус, держаться істинних путей Твоїх, Господь. Алілуя, Рамана Скрибергауде, я умоляю Тебе, Боже мой, благослови і сохрани кожну душу для царства Твого во ім'я Ісуса Христа. Тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Зараз хористи буде співати псалом. Під час співу буде мати матеріальне служення. Хай Бог благословить вас. Після псалма хору Джуліана з Денисом бажають заспівати пісню, і Ельвіна Шевчук бажає розказати псалом 147. Будь ласка. Thank you.
ласка, Денис, Юліана. Брати і сестри, я звертаюся до тих, хто тут запаркувався за сіткою, да, і заблокували джіпа. Марійка Кальчик має їхати зараз на роботу, вона спішить. Будь ласка, відгоніть Lexus. Чия машина Lexus, да, хто знає, що ви заблокували там джіпа, будь ласка, освободіть, щоб вона могла виїхати, поїхати на роботу. Но только лишь Бог путь жизни моей. Он за руку сам проводит меня в дом родной к небесам по острым камням. Чует гроза, знаю, со мной Иисус, Он победа моя.
хваліть Господа, добрий, бо Він. Співайте Богу нашому, приємний, бо Він. Йому подобає хвала. Господь будує Єрусалим, Він збирає вигнанців Ізраїля, розбитим серцем Він лікує, їхні болючі рани Він перев'язує. Він рахує кількість зір і кожному дає ім'я. Великий Господь наш і велика Його сила, Його розуміння все осяжне. Господь підтримує смирених, а нечистивих Він повалює на землю. Співайте Господеві з подякою, грайте Господеві на арфах. Він небо вкриває хмарами, Він дощ посилає на землю, Він ростить траву на горах, дає для скоту поживу і для воронятам, що кричать. На насилу коня дивиться Він, на досили людських ніг ставиться Він прихильно. Господь любить тих, хто боїться Його, то надію складає на милість Його. Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй свого Бога, Сіоне, бо Він зміцнив засоби брам твоїх, синів твоїх благословляє тобі, Він чинить мир у межах твоїх, годує тебе пшеницею найкращою. Він посилає свої накази на землю, і Його слова поширяються дуже швидко. Він дає сніг, як вовну, і іній розсипає, як попіл. Він кидає на землю хран, немов камінчики. Хто може стояти перед морозом Його? Та Він пошле своє слово і розтопить його. Повіє вітром, і вода потече. Він об'явив своє слово Якові, свої закони і постанови Ізраїльові. Ніякому народі Він не зробив так, і законів Його не знають вони. Амінь. Знаєте, є одне місце, це церква, Дім Божий, там, де приймають участь абсолютно всі. І молоденькі, і дітки, і молодь, і старші віком. Так що всі мають можливість приймати участь. Ну і до мене підійшов хлопчик маленький. Може розказати ще віршика, будь ласка. Москавська. І тоді сім'я, брат Іван і сестра Роза, ще псалом, хай Бог благословить. Я вже не буду проповідь говорити. Ми будемо мати заключну молитву за нужду народу Божого, за дітей наших, які підуть в школу. Боже благословення всім. Для злих і добрих світить сонце так милосердно, ніжно так. У кожне дивиться віконце. Тут вірні є, там суєта. Бог милостивий, терпеливий, і радість, і життя дає. Для злих і добрих хліб ненивий, для всіх веселенька стає. Тож треба, друзі, Господеві, нам щиро дякувати за це. Тож треба в кожнім, в кожнім дневі Господнє бачите лице, допомогти старим і хворим, не шкодувати теплів слів, добро робить злим і добрим, так як Христос колись зробив. Амінь. Ми тебе слухали, чи ти будеш слухати нас тепер, так? Так? Ми з великою радістю тебе слухали, нехай Бог тебе благословить. Співаємо пісню, так само це є проповідь. Каже, що Божий Дух є тут із нами, і ми всі кажемо, що? Так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами. Так і амінь. Бразилійська пісня.
Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Розпочне Господь робити серед своїх дітей, як разом ми зберемося в любі. Тоді зникнуть всі незгоди та сльози із очей. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте всі разом. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте ще раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Коли церква славить Бога, нема місця для журби. Наше серце Бог зливає свій спокій. Наші всі земні проблеми лишаються взагалі. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте ще один раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Якщо ми, брати і сестри, всі почнемо прославлять, то Дух Святий зіллє нам благодать. Божа слава всіх обгорне, Його сила всіх торкне. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте останній раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Ми просимо ще одну пісню. Ми просимо вас одну річ. Ми будемо 26 жовтня їхати в Бразилію. І нам треба ваші молитви, щоб Господь спасав душі, щоб це насіння, що ми сіємо, щоб воно дало плід, щоб ми бачили, що люди прийшли в Царство Боже. Амінь. Ми заспіваємо пісню вам по один вірш в іспанській мові. Може, хтось у трусі є.
а другий по-українськи. І після зібрання, якщо ви бажаєте ще пісні слухати, ми маємо диски також. Дякую. Era mía quien buscabas y yo no me entregaba con tanto amor para mí. Cosa linda me hablabas y yo te rechazaba. Cuánto tiempo perdí. La gente me miraba en los pasos que andaba, pues no era feliz. Hasta que me encontraste y me perdonaste. Jesús, qué lindo es tu amor. Contigo quiero yo estar y con tu Espíritu Santo, recibiendo tu aliento y tu hermosa presencia. Jesús, qué lindo es tu amor. Contigo quiero yo estar y con tu Espíritu Santo, recibiendo tu aliento y tu hermosa presencia. Jesús, qué lindo es tu amor. По життєві дорога я ходив сам без Бога і собі щастя шукав. І багатствами світу прагнув лиш володіти, та нічого нема. Всі мені говорили, що в житті я щасливий, але я сумував. Дав життя мені нове, коли його я прийняв. Мене син Божий шукав, на стежку правди поставив. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливі справді з ним став. Шукав, на стежку правди поставив. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливі справді з ним став. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливі справді з ним став. Слава Богу, дякую вам, дякую. Посмотрите внимательно, как аккуратно под ручку продолжают они ухаживать друг за другом. Брат Иван и сестра Роза, мне так приятно, что вы на нашем служении. Вы внесли элемент живности в наше служение и были большой частью для славы Божьей сегодня. Спасибо вам. Мне так приятно, что вас зовут брат Иван. Знаете почему? Я тоже Иван. И я так бы захотел, чтобы моя жена была тоже Роза. Но она Люба. Сколько вы пели, я слушал каждое ваше слово и наслаждался им. И постоянно думал вот о чем.
скажу вам по секрету. Если бы мне снова 25, а моей жене 19, такое время мы женились, то я бы точно взялся бы за гитару и за гармонь. Она, правда, играла тогда на гитаре, а я ни на чем, но мне так бы хотелось так петь и играть, как вы поете и играете. Безусловно, я хочу для вас сказать, что сестра Роза есть родная сестра Давидюку Джорджу, поэтому и они имеют эти таланты. Благослови вас Господь за ваш труд. Благослови вас Господь за ваш труд. Вы принесли большое наслаждение нам, и я думаю, что ваш труд Бог оценит непременно, потому что он для славы Божьей. Живите долго и служите Богу искренне. От нас всех большое вам спасибо. А в церквах, де будете, ведіть вітання від нашої церкви, церкви «Шлях до спасіння». Хай Бог благословить вас, ваше служення в Бразилії, де будете, щоб ви бачили плоди свого служення. Таке наше побажання для вас. Проте, сестри, наше зібрання йде до закінчення. Я вже не буду проповідувати, хоча настраювався сьогодні проповідувати. І так часто є можливість говорити проповідь. Другий раз колись скажу це слово, яке в мене є на серці. Значить, бажаючи придбати журнал «Любов Божа», будь ласка, взаді ви там зможете. Завтра молодіжне собрання, молодіжна молитва. Перед хіболоменням обично молодь має молитовне служення. Так що, будь ласка, дорога молодь, ходіть на молодіжне зібрання. Не залишайте його, йдіть. Служителя так само, підтримайте молодь нашу, підтримайте, приходьте. Особливо тоді, коли перед хіболоменням є молитва, нам хочеться, щоб вона була гаряча молитва, щоб дійсно була, як написано, така усилена молитва. І коли буде така молитва, молодь буде спішити на зібрання, так як колись ми спішили, як я ще був молодежу. І ми в Нолинську мали молодіжне зібрання, старші люди хотіли, але місця не було. І ми казали, вибачте, але це для молоді дайте місце. Дорога молодіж, будь ласка, ревнуйте за діло Боже. Моліться перед лицем Божим, щоб Бог вас рясно благословляв. І коли буде Бог благословляти, ви будете спішити на зібрання, тоді ви почувствуєте сладость общення з Господом. Так що, будь ласка, завтра молодіжне зібрання. Старайтеся бувати на молодіжному. Значить, браття зараз ще зроблять об'яву. У нас буде сьогодні молитва за дітей. Діти вже йдуть в школу. Поправді, у нас є переживання за дітей. Ми живемо в останній час, непростий, нелегкий час. Ви знаєте, коли Ісус Христос зійшов на страдання, я навіть відмітив це місце читати, але я скажу так, на пам'ять. Коли Христос зійшов на страдання, за ним йшли жінки і плакали. Плакали, дивились на Ісуса, на Його страдання, на Його муки. Але Він зупинився, повернувся до їх, каже, дочки Єрусалимські, не плачте про мене. Плачте про себе, про своїх дітей. Бо прийдуть тяжкі дні на вас, на ваших дітей. І будуть казати, блажена та, яка не родила, і та, яка не кормила діток. Дорогі мої, прийдуть такі тяжкі дні. І сьогодні дні непрості, нелегкі. З однієї сторони, свобода вроді ще, правда? Але скільки гріха, беззаконня, скільки спокус для дітей наших. Коли ми їх відправляємо в школу, ми молимося, Господь, оградити їх в школі. Дай, іскушення будуть, але поможи їм бути християнами. Сьогодні ми чули цей вірш. Колись диявол одним способом поражав християн, хотів унічтожити християн. Сьогодні другим способом. Сьогодні свободою. Сьогодні комп'ютер, сьогодні селер в кармані які. Весь світ лежить в кармані. Як важливо сьогодні зберегти дітей наших, щоб наші дітки служили Богу, любили Бога, щоб були вірні йому, щоб при всіх спокусах, які бувають, там, де вони знаходяться. Але вони розуміли, ми, діти Божі, ми християни, ми йдемо в небо. Нас чекає наш Господь, щоб наші діти могли протистояти проти гріха, проти беззаконня і бути вірними Богу. За це ми маємо молитися. В свій час Іов завжди молився за своїх дітей. Кожний ранок ставав рано вранці, приносив жертву за кожної своїх дітей. Тому що говорив, коли діти збираються на банкети, а вдруг хтось із них похулить ім'я Господня. Так робив Іов, Біблія каже. Кожний день молився, ограждав їх і приносив жертву за своїх дітей. Давайте, батьки, ми будемо робити з своєї сторони все. Коли ми зробимо все з своєї сторони, тоді те, що ми не зможемо, десь ми не добачимо, десь ми опустимо, я вірю, Господь це поповнить. І буде хранити дітей наших. Бо наша ціль, щоб ми і наші сім'ї були спасенні. І це неправда, як казали нам колись, коли ми їхали в Америку. Везете дітей на погибель. А ми розуміємо, ні, де б ми не жили, чи на Україні, чи в Америці, чи в Бразилії, чи в Аргентині. Але коли ми любимо Бога, служимо Богові, молимося за дітей, ограждаємо їх, вони будуть спасенні. І ми, наші діти, війдемо в Царство Небесне. Амінь. Хай Бог благословить всіх нас.
Будь ласка, Євгеній, якщо є, зробити об'яву. Можеш зробити об'яву. Ігор хотів, Криса теж. Братья и сестры, слава Господу! Проходит лето, заканчивается уже, начинается учебный год, и мы так само будем начинать воскресную школу, подростковую школу. И просьба такая ко всем учителям, кто есть в нашей церкви, помощники, чтобы вы были готовы, что мы 13 числа после преломления будем начинать воскресную школу. И вы знаете, что обычно мы посылаем вам текст-месседж. Уже так современные технологии нам позволяют послать для вас всех текст-месседж. И вы знаете, когда у нас будет встреча, когда у нас будет митинг. И я вас очень прошу, будьте ответственны, проследите, просмотрите свои телефоны и заметьте, когда у нас будет встреча наша, митинг, чтобы вы могли подойти на эту встречу, чтобы мы вместе могли подготовиться и начать учебный год. Я знаю, брат Игорь уже говорил о том, чтобы вы, братья и сестры, могли немножко подключиться в том плане, чтобы покрасить даже те классы, немножко привести их в порядок. Знаете, так как-то получается в нашей жизни, что взялись учителя, ведут занятия, вот пусть они и красят там, занимаются с детьми, пусть они и готовят им кушать, если куда-то везут. Знаете, мне кажется, это не совсем правильно. Я понимаю так, что каждый из нас, он может сделать что-то доброе и ценное. И если учителя готовят свои уроки и преподают для детей, а я ничем не занятый, и у меня есть время, то я лучше приду и помогу покрасить этот класс. Сестра, брат, кто бы они ни были, мы можем это сделать работу. Она простая, кисточки есть, краска есть. Пришли, освежили, детям хорошо. Учителям хорошо, приятно. Через то, знаете, братья и сестры, брат Игорь, может быть, еще скажет об этом, но кто в четверг, кто может в субботу, в эту субботу, 5 числа, будет Алекс Винничук здесь, и он как бы будет направлять это все. Кто сможет, подойдите на 10, на 11 утра и поможете привести эти классы в порядок. И молитесь о том, чтобы Бог благословил нас. Кто хочет подключаться в служение воскресной школы учителями, помощниками, приходите, друзья, мы будем рады вам. Особенно среднего возраста, сестры и братья, подключайтесь, мы будем очень и очень рады служить вместе для нашего Бога, для наших детей. Спасибо. Слава Богу, брати і сестри, відносно класів, ремонтаженік, я думаю, вже сказав, всі зрозуміли. Я би хотів дати деяку інформацію за школу рідньої мови. Як Бог дозволить, цю п'ятницю ми будемо починати вже навчання, тому поспішіть зареєструвати ваших діток. У нас в школі є 4 левели, це підготовчі класи, як ми кажемо, нульовий, і перший, другий, третій. Ми вже заказали щоденники, зошити, книжки, то і з нашої сторони ми зробили все, що потрібно було підготовці. Зараз від вас таке, щоб записати дітей, зареєструвати вчасно, щоб потім не стояти в очереді, і ваших дітей все-таки привести до того, що їм потрібно цю мову вчити. Це наша рідня мова, на якій ми говоримо, які в нас в церкві проходять служіння. Візьміть це до уваги. Дехто каже з дітей, навіть і дорослі кажуть, що це безполезно, нема чого вчити. Діти кажуть, туди вже ніхто не ходить, чого ви мене заставляєте? Я хотів би дати таку інформацію для вас, що минулий рік на школі навчалося 130 дітей. Ми мали 7 класів, мали прекрасних вчителів, 7 вчителів. Деякі з них навіть працювали на Україні вчителями, так що школа працює, і при Божій помощі, я думаю, що і в цьому році, якщо, дасть Бог, все буде добре, буде працювати так, що. І ще таки хотів таку інформацію дати. Буквально за цих отих 2 останніх тижня я знаю 3 молодих людей з нашої церкви, які отримали роботу, і пріоритет був в тому, що вони знали українську мову чи російську, тобто другу мову. І вони отримали роботи, тому що ці організації цього потребують і дуже задоволені тим, що вони можуть служити як і переводчики, і знають 2 мови. Так що сьогодні буде реєстрація в братерській кімнаті і вечором, я думаю, в середу теж, якщо все буде добре, ми будемо там. Візьміться до уваги.
Ще декілька хотів сказати за Біблію. У нас є Біблія в бухгалтерії. Зараз поступили Біблії українського переводу, повна Біблія, вона стоїть $30. Кому потрібні Біблії, ви можете в будь-який час заходити, звертатися. У нас є різні формати, тільки не різні переводи. Різних переводів ми не маємо, ми маємо тільки ті переводи, які ми використовуємо в церкві, які є согласовані з нашими служителями, вони нам дозволили ці Біблії. Це не є бізнес, ми на цьому не маємо нічого. Це просто для вашого удобства, для удобства членів нашої церкви. Так що, якщо комусь потрібні Біблії, заходьте, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти. Хай благословить вас Бог. Кажуть, чому пропускають через церкву, да, продажу Біблії? Тому що на церкву дає дискаунт. І тому вам вигодніше купити тут церкві, ніж купляти десь в магазині. В магазинах теж вони є, але там набагато дорожче. Так що, будь ласка, це для вашого удобства. Значить, Ігор сказав за школу рідній мови. Хтось каже, а чому всі ці заняття, і недільна школа, і школа рідній мови під час зібрання? Я розумію, що в нас просто вечерю не хватить. Але в нас добре зроблено, що коли один клас буває в неділю зранку, має заняття в недільній школі, то ввечері вони можуть бути зібрані, то в середу вони можуть бути зібрані, то в п'ятницю можуть бути зібрані. Якщо вони в середу бувають на заняттях, в неділю в двох зібраннях, то завжди якісь класи вони можуть бути і в зібранні. Ми розуміємо це, що діти мають привикати з нами разом бути в общому зібранні. І є така можливість, і це добре, і ми будемо так старатися далі робити. Якщо вже вони мають вечором зібрання своє недільну школу, тоді в неділю рано можуть бути в зібранні, в середу. Так що, хай Бог благословить вас. Старайтеся відправляти своїх дітей на школу рідні мови, щоб вони познавали нашу рідню мову. І тоді вам приємно, коли буває хор, де більше 100 дітей, дітські хори, все співають по-нашому. Як ті діти розуміють вже ці слова? Ну, факт того, що виучують і співають. О, можливо, вони до кінця не розуміють значення того слова. Але є деякі такі українські слова, що я українець, і то не до кінця розумію. Треба ще брати декілька переводів. О, так що не дивно це. Хай Бог благословить наших діток, будемо за їх молитися. І, значить, в середу, да, в нас знову мають бути гості. Як ви замітили, що з самого початку цього місяця в нас завжди гості. В середу Михаїл Паночко хоче бути в нас. Хтось дивився фестиваль, наверное, у Львові, каже, ну, а чи стоїть за цих братів приймати? Запам'ятайте, цей фестиваль організовувала місія Білі Грейма і на базі Баптистської церкви. Але були запрошені всі, з усієї України, тому що це був стадіон. І я розумію, що наші братів там підставили. І вони так і казали, що ви звелика нас. Не все вони одобряють те, що було там, деякі такі речі, я розумію. Але хоче побути Михайло Паночко, він буде в нас в середу. Так що, будь ласка, приходьте в середу теж. А сьогодні вечором у нас будуть Назаруки, теж будуть гості. Назаруки, колись Веніамін у нас був, проповідував, гарну проповідь сказав, співали, гарно співають і проповідують. Так що, з Орегона. Читає нуждики, поступили, ми будемо мати нашу останню молитву. Але ще хочу нагадати, в п'ятницю пост і молитва, готуємося до вечері Господньої. Будь ласка, прийдіть. І в суботу, як завжди, перед хліболоменням теж є молитва. Будемо молитися, щоб Бог благословляв нас. Дорогі брати і сестри, дуже просимо вас помолитися, будь ласка, за нашу поїздку в Ізраїль, перебування там і щасливе повернення додому. Дякуємо вам за ваші щирі молитви, Оля і Богдан. Оля і Богдан Лощівські їдуть в Ізраїль. Павло Панас також їде з ними. Ми молилися братські. Будемо молитися, щоб їх Бог благословив. І щоб благополучно повернулися назад. Шановні брати і сестри, помоліться за мою дружину, щоб Господь явив свою милість у здоров'ю її, брат Іван Римарук. Будь ласка, підтримайте молитві за сина, щоб Бог дав покаяння, повернув до церкви, звільнив від залежності гріха. Батьки просять і дякують. Прошу помолитися за мир на Україні, в Ізраїлі та Америці для розкаяння багатьох людей. Також моліться за місіонерів та членів та агонімії церкви в Кореї, Сирії, Пакистані, Ірані, Іраці та інших странах. А також, будь ласка, помоліться за мене. Дякую Богу за те, що значить, велика біль руки перестала бути, але прошу Бога до повного оздоровлення. Брат Василь Рубашка просить. Буде молитися, щоб повністю Господь здоровив брата Василя Рубашку. Брати та сестри, я хочу подякувати Богу разом з вами за явлену милість до мене, сестра Женя, дякую. Прошу вас помолитися за моїх дітей та внуків, щоб Господь привів на путь спасіння, мама просить. Дорога церква, помоліться за моїх дітей і внуків, щоб вони покаялися у своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому
від чистого серця, я надіюсь на милість Божу з повагою мама. Помоліться за сина, щоб Бог зупинив його на гріховній дорозі, але милості, щоб не відняв, і дав йому покаяння, батьки просять. Прошу помолити за сім'ю Свєту, за сестру Свєту, за мужа і дітей, щоб Господь укріпив сестру Свєту в вірі і спас її сім'ю. Благодарю за молитву. Подякуйте Богу разом з нами за благополучне народження нашої донечки Вікторії, сім'я Смальків. Поздравляємо сім'ю Смальків, Боже благословення вам. Хай Вікторія росте в славу Божу на радість для вас. Помоліться за нашого тата, йому вже виповнилось 90 років. Хай милосердний Бог береже його в своїх руках, як до цього часу, так і надалі, та укріпить духовно і тілесно, сподякуй, дочка. Поздравляємо, значить, брата нашого, якому 90 років, хай Бог благословить і укріпляє далі, скільки Бог назначить на цій землі. Це вже дійсно велика крепость. Помоліться, щоб Бог вийшов нам на поміч з роботою. Дякую за молитви, ваші друзі. Я щиро дякую Господу за милості, проявлені до мене та нашого дому, що Він не раз виходив нам на поміч в наших нуждах. І на сьогоднішній день ми маємо дві великих нужди. Хай Бог вступиться та вийде нам на поміч. Дякую за молитву, ваша сестра. Помоліться і благословіть разом з нами нашу дочку Ренату. Їй сьогодні виповнилось 10 років. Наше бажання, щоб всі дні свого життя вона служила Богові, сім'я Божко. Поздравляємо Ренату і Боже благословення бажаємо для неї. Дорогі брати і сестри, сердечно благодарю вас за підтримку в молитві. Бог чудесним образом все устроїв, слава Йому. Дорогі брати і сестри, у мене є подяка Богу за те, що Він хранив нас в дорозі туди і назад, а також благословив весілля нашої дочки, а також подяку возношу за милість, яку Він явив до мого чоловіка. Йому робили операцію на Україні, коли був, зробили операцію, брату Володі. Операція пройшла благополучно. Прошу помолитися, щоб Господь укріпив і встановив його здоров'я. А також я дякую всім, хто нас підтримував і молиться за нас. Дякую, сестра Галя. Сестра Галя Мазурок повернулася з сім'єю назад. Було весілля благополучне. Будемо молитися, щоб Господь укріпив здоров'я Володі. Ну і щоб він повністю своє життя посвятив для Господа. Не раз йому кажу, Володя, посвящай своє життя для Господа, служи Богу. Будемо молитися. Може, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть. Не почув, Володя? Ага. Значить, сини Володі не будуть вертатися з України, щоб Господь благословив їх в дорозі, хранив в дорозі. Братья и сестры, хочу попросить вас помолиться за мою тещу. Она в больнице и уже несколько дней находится там. Мы даже думали, что она, наверное, даже не выживет в первый день. Уже не реагировала ни на что, не узнавала, не говорила ничего. Но так Бог дал, что она как-то стало ей легче. И она уже узнает людей, может пару слов сказать. У нее и так слабое здоровье было, а теперь такое случилось. И так подходят друзья, родственники, новолынцы спрашивают. Сейчас ей легче, но остается очень высокий пульс и недостаток кислорода в крови. И она продолжает оставаться в госпитале в Амбурне. Вот. То просьба наша, помолитесь за нее, чтобы Бог ее полностью оздоровил. А если даже Бог и предусмотрит, чтобы забрать, то пусть будет воля Божья, мы не можем воспротивиться. Но видим, что есть улучшение, через то желаем, чтобы она еще жила и была с нами. Помолитесь. Будем молиться за сестру Любу Грядько, яка находится в Господі, що Господь, якщо ще Господь добавляє життя, щоб дав ще здоров'я. Тому що нелегко жити, тоді, коли нема здоров'я, коли болі тяжкі. Будем молиться за Віктора Кочаняка, щоб Господь ускорив процес оздоровлення, щоб брат Віктор Кочаняк був з нами разом в зібранні. І за останніх всіх хворів будемо молитися. Дітки дорогі, будь ласка, виходьте всі наперед. Ті, які підуть в школу, public school, які підуть в недільну школу, ми будемо за вас молитися. Це благословення ваше. Це щастя, коли церква возносить гарячу молитву за вас. Бог буде вас благословляти, буде хранити вас. Так що, будь ласка, виходьте сюди попереду. Виходьте попереду. Церква, дорога, давайте ми всі станемо наші ноги. Станемо на ноги наші. Виходьте, дітки. Я розумію, що наші діти – це наше переживання, це наші скорбі, це недоспані ночі.
І саме головне, це наша радість і щастя, коли вони в церкві, коли служать Богові, коли люблять Бога, коли стоять тут на цьому місці, співають, розкажуть вірші, правда? Ми тоді радуємось, але є й переживання. Але кажуть, Господі, бережити їх. Батьки дорогі, ми маємо бути світлою прикладом для дітей наших. Маємо все зробити з своєї сторони. Одне молитися, а друге зробити все можливе. Виховувати їх, бути домашніми священниками, пастирями в домі. І саме головне, дати їм хороший примір, щоб вони з нас брали приклад, що ми є настоящі християни. Давайте преклонимо коліна, вознесемо щиру молитву до Господа. Всі нужди Божого народу понесемо перед лице Боже. Молимося. О, дорогий Господь, Боже наш, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Господь. Ми возносимо молитву до Тебе, Ісус. Дякую, дорогий Господь, дорогий, хвала Тобі, слава Тобі, Ісус, честь Тобі. Подяка Тобі, швидко, благословенний наш Бог. Алілуя Тобі, Господь, алілуя Тобі, Ісусе наш. Алілуя Тобі, Дух Святий, честі, подяка Тобі, вічно благословенний наш, Ти достойний слави. О, Ти достойний, коли віддаси, Ісус, Тобі слава, Тобі хвала. Тобі честі поклоняй наш Господь, алілуя Тобі, Ісусе наш, дорогі, ми Тебе дякуємо, наш Господь. Ми благословляємо, Господь, наших дітей, Боже наш. Ми Тебе просимо, візьми їх у діл свій, Ісус. Кради їх в руках своїх, Господі, веди їх своєю сильною рукою, Боже наш. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, карман тобі рабі, зурбі, штраби тебе, глави тобі гробіти, Господи, наш. О, дорогий Господь, ми тебе просимо, Ісусе, спасай, бережи наш дітей. Веди їх свій сильною рукою, Господь, та Бог, їх храни в руках своїх, Ісусе, дорогий. Боже, наш, всі дуже народилися до тебе, як молити, і просимо твої милості, Господь. Просто тобі защити, Господи, Боже наш, алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, Создатель ріги, умоляю Тебе лице, тримай, Господи, наших діток в руках своїх, і веди їх свій сильною рукою, Господи, бордаш. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, карман Тобі, рабе, зурбі, штраби Тебе, глави Тебе, гробіте, Господи. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче, кірман Тобі, рабе, зурбі, штраби Тебе, глави Тебе, гробіте, Господи. О, Создатель ріги, алілуя, мій карман Тобі, рабе, зурбі, штраби Тебе, глави Тебе, гробіте, Господи. Алілуя, мій Ісус, дорогі, дякую Тебе, Господь. Боже наш, ми Тебе щиро дякуємо за це зібрання, яке тривав для нас, за благословіння всі, Господь. Цей час перед Тобою, Господь, стоять ці дітки, Господь. Вони приклонені на свої коліна, Боже наш. Багато стоять тут в проході, тому що місця мало. Ісус, дорогі, наша гаряча молитва за їх, Ісус, благословити їх. О, Ісус, дорогі, це наша біль, це переживання наші, це недоспані ночі. Господь, Боже, це наші сльози, Боже наш, але й наші радості, Господь, дорогий Бог. Ми радуємося, коли вони в церкві, коли в домі молитви, Господь, коли служать Тобі, коли Господь співає, коли розкажуть вірші, коли приймають участь в зібранні, Господь, коли вони християни, Боже наш. І тому ще сьогодні наша молитва щира, Господь, бережи їх в руках своїх. Вони вже з неділі підуть в школу, Господь, дорогий Бог, храни в школі. Будь різні спокуси, Боже наш. Я тебе прошу, храни їх від гріха, храни від всякого зла, від всякої біди, від всякого нещастя, оберігай, Господь. Тримай їх в руках своїх, щоб вони виростали християнами, щоб вони були в школі, Господь, світлою прикладом для американців і для окружаючих народів, Боже наш. Щоб дійсно всі бачили, що це діти християни, Боже наш, які люблять тебе, служать тобі і вірні тобі, Ісус. Благословляйте їх, Господь, дорогий Бог. Недільна школа скоро, Господь, відкриється, Боже, благослови. Дай вчителям мудрості, Господь, дорогий Бог, страх і божество, і бути світом і приміром для дітей наших. Вчити їх, Господь, Твоєму слові, Ісус, дорогі. Я тебе прошу, благослови, Господь, і недільну школу, Боже наш. Всі діток наші благослови, яких немає сьогодні з нами тут, Господь, храни їх в руках своїх і тримай. Саме основне, Господь, наше найбільше бажання, щоб вони виростали християнами, любили тебе, служили тобі і були вірні тобі, Господь. Щоб виростали були місіонерами, Господь, євангелистами, проповідниками, Господь, харистами, регентами, Боже наш. Наше бажання, щоб своє життя посвятило для тебе на 100%. Наш Господь, бо ми бажаємо, щоб ми, наші діти, були спасені, війшли в чудове небо, Господь, своїми сім'ями. Ісус, дорогі, тих, кого немає сьогодні з нами, які є хворі і зцели. Яви Твою милість, Господь. Наша щира молитва до Тебе, Господь. Давай здоров'я для хворих. Благослови Віктора Кочаняка. Дай йому повне здоров'я, Господь, дорогий Бог, щоб він прийшов в зібрання, воздав Тобі славу. Любу Рідько, Господь, яка знаходиться в Господі, благослови. Укріпи її здоров'я, Господь. Коли ти продовжуєш ще життя, Боже наш, то дай здоров'я, удаляй всякі болі, Ісус. Я тебе прошу останніх хворих. Ми до тебе несемо на руках молитві. Іван Римарук просить свою дружину, Господь, зцели. Наш Господь, дорогий, ти бачиш, Господь, дорогий, всіх хворих. Ми їх несемо до тебе, подібно четверо в цей час
принесли розтаблено, а ти побачив віру їхню і зцілив розтаблено. Так ми сьогодні просимо, Господь, оздоровляй. Тут який любу хворобу можеш оздоровити. Там, де врачі безсильні, ти є Бог наш сильний. Боже наш, спасай сьогодні тих, хто не спасенний, хто оставив церкву, Господь, хто блукає в цьому світі. Сильний ти Бог, брати камені серце, а дати плотяне, м'яке, добре, Господь, яке служило б тобі. Наверни на дорогу правди, Боже наш, і дай їм покаяння, Господь. Тих, кого день народження, благослови їх, Господь. Хай вони служать тобі, ставлять твоє святе ім'я. Боже наш, наші друзі, які повернулися з України, Господи, вони виносять їй подяку. Слава тобі, Господь, ти хранив. А тих, хто ще буде прилітати, бережи в дорозі, оберігай, Господь, і будь з ними. Постав твій охранний граду для тих, хто буде їхати в Ізраїль, Боже наш. Оля, Господь, Богдана будуть їхати Павло по нас. Храни їх дорозі, будь з ними. І всю цю їхню групу, Господь. Там в Ізраїлі бережи, Господь. На тебе надіємося ми. І всі ці нужди несемо до тебе на руках молитви. Україну благослови, Господь, наш край, з яким ми виїхали. Дай мир для України, Господь. Америку, тут, де ми проживаємо. Дай мир для Америки, Господь. І дай пробудження, щоб Америка пробудилася, Господь. І тобі служили, Ісус. Я тебе прошу, благослови Ізраїль, Господь, та Бог, ту країну, Господь, там, де твій вибраний народ, Ісус, дай пробудження для Ізраїля, і щоб вони прийняли тебе як свого Месію і служили тобі, Боже наш, і остальних християн, які переживають гоніння, трудності, Господь, особливо в мусульманських странах, Господь, дай їм, Господь, твердість, Господь, духа, мужество, Господь, остатися вірними тобі, Боже наш, і благословити їх там, Господь. На тебе надіємося ми. І всі ці нужди несемо до тебе на руках молитві. За все тебе дякуємо. За це зібрання, за благословення, за Дух Святий. Прийми щиро подяку за все. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах.